Розділ 9. Він же останній. Про розвиток. Читають лише лопухи, а я все вмію сам. Я знаю, що Дунай тече і впадає у В'єтнам. Я знаю, здесь і тут є пейзаж Бетховена, а в Римі піраміда Шевченком створена. Читають лише лопухи, а я все знаю сам. Проте твердять чомусь, що я дурний, як той баран. Вважається, що давньогрецький філософ Сократ колись сказав фразу, яка стала класикою. Іноді її складно зрозуміти, а інколи її навіть соромляться. Ця фраза як мірило рівня розвитку людини. Я знаю тільки те, що нічого не знаю, але інші не знають і цього. Чим більше ми пізнаємо щодня, тим більше відкривається для нас граней і приходить усвідомлення, скільки належить ще вивчити. Уявіть собі коло з діаметром приблизно 1 сантиметр. Усередині знаходяться ваші знання, а на зовнішній стороні – те, що вам ще хочеться вивчити. Після того, як ви вивчите те, що було на зовнішній стороні, ваші знання зростуть до кола з діаметром 3 сантиметри. А якою при цьому стане ваша зовнішня сторона, яка втілює те, що хочеться вивчити далі для свого розвитку? Правильно, у декілька разів більше. Парадокс. Я хочу порадити вам навчатися щодня. Благо, зараз такий час, що ми маємо можливість черпати інформацію платно та безкоштовно зі всіляких інтернет-ресурсів. Я сама теж постійно навчаюся. Наприклад, я закінчила курс MBA в університеті банківської справи. Курс управління нерухомістю у Міжнародному інституті бізнесу. Але зараз ми говоритимемо не про це. Пропоную вам список книжок, які мені дуже сподобалися, і я можу сміливо їх рекомендувати. Джія Джіанг. А я тебе ні. Як не боятися відмов та йти напролом до своєї мети. Одного разу ця книжка з провокаційною назвою змінила моє життя. Колись я була досить закомплексованою людиною, яка вічно боялася відмов. Дуже часто, щоб не відчувати цього страху, я намагалася нікого ні про що не питати і не просити. Прочитавши цю книгу, я усвідомила, що кожна людина – це особистість, яка сприймає всю інформацію через призму свого сприйняття. І якщо вам відмовляють, це не означає, що вас не люблять або вам не довіряють. Це не означає, що ви, наприклад, недостатньо красиві або розумні. Це означає тільки те, що люди сприймають все через свій досвід, переживання, біль і той спектр емоцій, про які не знають інші. Наприклад, у мене є подруга. Прекрасний вчитель. Польська мова, якій вона вчить, підступна тим, що половина літер у поєднанні з іншими літерами створює новий звук. І ось вона мала студентку, яка часто плутала звуки. На що моя подруга говорила фразу «Не придумуй, будь ласка». Малося на увазі, щоб студентка не придумувала нових звуків у мові. Подруга сказала, що почала помічати, як від такої банальної фрази її студентка просто впадала в ступор та випадала на якийсь час із заняття. Тільки прямо поставлене питання розставило всі крапки над «і». Виявилося, що коли студентка була маленькою дівчинкою, батьки занадто часто звинувачували її у брехні, не вірили їй, коли вона говорила незручну для дорослих правду, і вживали у своїй промові саме ту фразу «не придумуй». Моя подруга на уроках мимоволі повертала свою студентку у дитячу травму. Це чудова ілюстрація того, як найпростіші слова можуть сприйматися людьми по-різному. І навіть таке слово, як «комп'ютер», може у когось проасоціюватися з радістю, цікавою грою або переглядом фільму з інтернету, а у когось – з 12-годинним робочим днем. Різниця, я думаю, відчутна. За все своє життя не наступити на чийсь мозоль нам не вдасться, тому що цих мозолів не видно, бо люди закривають чи ховають їх. А ми дуже любимо або просто звикли себе знецінювати та накручувати. Прочитавши книжку, я зрозуміла, що найчастіше, в 99% випадків, ми не винні в тому, що нам відмовили. Знати чи думати про переживання інших ми не зобов'язані, а любити себе під час відмов – так. До речі, зараз я готую матеріал для своєї другої книжки інтерв'ю. Точніше, я почала готувати його ще до 24 лютого. Так вийшло, що саме через війну ідея книжки трансформувалася. Коли я почала говорити з учасниками, які погодилися брати участь у моїй ініціативі до війни, то від деяких чула відмови. І що мені було робити? Сісти і заплакати від образи? В жодному разі. Тим більше, що більшість учасників погодилися взяти участь. Тому книжці бути.
Дуже рекомендую саме цю книгу всім для прочитання. Флоренс Літауер. Особистість плюс. Як, розібравшись у собі, розібратися в оточуючих. Ця книжка про темпераменти. У ній до читача доноситься, що поки не пізнаєш себе, ти не зможеш пізнати іншу людину. І оскільки ми всі люди, ми не можемо перебувати без соціуму. Нас завжди оточують нам подібні. Особливо адміністратори, коли через них проходить безліч клієнтів і майстрів. Повинні розумітися на темпераментах людей, у їх характерах та в психології взаємодії. Прочитавши цю книжку, у мене відкрилися очі, насамперед, на себе. Тому що інших людей ми звикли засуджувати. А про себе постійно хочеться говорити тільки хороше. Ця книжка розкриває очі на багато питань. Дейл Карнегі. Як виробити впевненість у собі і впливати на людей, виступаючи публічно. Це класика літератури. Книжка Дейла Карнегі була написана в 1956 році. Стала бестселером. Практично за 30 років її переклали на 30 мов. І лише в Америці за цей час було видано понад 100 тиражів. Мені здається, що навіть ця суха інформація вже багато про що говорить. Марк Рендольф. Ця ідея ніколи не спрацює. Неймовірна історія заснування Netflix. Рід Хастінгс. Ейрін Мейєр. Жодних правил. Унікальна культура Netflix. Джайс Л'юрі. Як Кока-Кола завоювала світ. 101 успішний кейс від брендів зі світовим ім'ям. Читати про успіх – це вже історія про початок власного шляху до успіху. Рекомендую. Інга Кирилюк. Інтелектуальне звучання у житті та бізнесі. Ця книжка розповідає про те, якою потенційною силою та магією володіє голос. Покаже, що можна відчути, як звучить кохання, цілі та взагалі, як звучить життя. Автор цієї книжки також є творцем унікальної авторської методики Sound Intelligence, провідної ексклюзивної школи інтелектуального звучання, бізнес-тренером, ігропрактиком та автором кількох ігор, коучем великих ораторів, вокалотерапевтом. Аніта Елберс. Стратегія блокбастера. Уроки маркетингу від лідерів індустрії розваг. З цієї книжки ви дізнаєтеся, чому керівники з індустрії розваг витрачають неймовірні гроші, щоб створити черговий хіт. Чому зірки кіно та спорту отримують захмарні зарплати. Як цифрові технології змінюють цю галузь. Робін Шарма. Монах, який продав свій Феррарі. Це глибока філософська книжка, яка змушує задуматися над сенсом свого життя і йти вперед. Якщо, звісно, ви готові до змін. Вважається, що якщо людина знайде те, що насправді любить робити, і спрямує на це всю свою енергію, то життя зміниться на краще кардинально. З допомогою вправ, які описані у книжці, ви зможете розвивати себе і дійти до розуміння, що сенс життя – це життя із сенсом. Людмила Калабуха. Почніть говорити «ні». Як упевнено відмовляти та викликати повагу? Коли говорити «так»? Як повірити в себе та реагувати на негатив? Зробіть навпаки. Ці книжки про найголовніше, на мою думку. Про те, як позбутися відчуття провини, як розпізнати, запобігти та припинити маніпуляції, як подолати власні обмеження, вигорання та підняти самооцінку, як працювати з критикою та претензіями, як знайти справу для грошей і для душі. Ці книжки про успішних людей та для успішних людей. Вони дають повне розуміння, де ми знаходимося, які цілі можна ставити і що можна собі дозволяти. А дозволяти собі точно можна більше. Читайте та надихайтеся. Я думаю, що якщо ви дослухаєтеся до моєї поради, приготуєте смачний чай з печивом, закутаєтеся в ковдру взимку або сядете в тіні дерева влітку з однією з книжок, про які я згадала, то прекрасні вечори вам забезпечені. Най буде так! Цікаво те, що, вже написавши цей розділ, я відкрила для себе ще одну сторінку у книжці під назвою «Особистісне зростання». Бажання відійти хоча б на хвилинку від страшного повсякденного породило у мені потребу у проходженні марафонів і тренінгів. Для мене основним критерієм було те, щоб тренери були українцями. Бо слово «українське» для мене є синонімом до слова «якісне». І щоб Україна була у них не тільки на словах, але й у серці. Для мене зараз це дійсно важливо. Отже, рекомендую лише те, що спробувала на смак сама. Анна Калантєрнея. Анна Калантєрнея – психологиня із 30-річним стажем щоденної практики.
Вона створює платні та безоплатні тренінги, які реально змінюють життя. Їх пройшло вже більше, ніж 100 тисяч учасників. Блогерка з аудиторією 370 тисяч читачів – волонтерка. Кожен із тренінгів – це концентрат безцінної інформації та перевірених роками вправ, які допомагають людям навчитися відрізняти власні бажання від нав'язаних зовні, виявляти та долати страхи, залежності, проблеми, знаходити причини та опрацьовувати їх, виявляти та розвивати в собі ресурси. Всі свої програми вона писала про себе і для себе. А коли переконалася, що це працює за будь-яких умов, почала ними ділитися, створивши міжнародну студію особистісного зростання Анни Калантерної. Особисто я проходила марафон «Автор життя», де знайшла відповіді на такі важливі питання, як, наприклад, що робить людину жертвою? Чому жертви ніколи не досягають успіху? Як із позиції жертви перейти у позицію автора та почати писати власний сценарій життя? Однозначно рекомендую. Школа грошового мислення Світлани Малежик. Світлана має більше 15 років досвіду і сама пройшла шлях від найманого працівника до власника успішного бізнесу. Через її, так би мовити, руки та мозок пройшло 6 тисяч учасників з 18 країн світу. Вона допомагає жінкам за 3-6 місяців збільшити дохід від улюбленої справи у декілька разів, вміє розібрати грошову ситуацію, скласти покроковий план збільшення доходів або розробити стратегію управління грошима і намітити перші кроки для реалізації задуманого. Особисто я проходила її марафон «Гроші нового часу». Мені дуже сподобалося, що у групі небагато людей і є можливість познайомитися з усіма особисто. І, звичайно, прослідковувати не тільки своє зростання, але і ріст інших людей. Коучинг від Алли Задніпровської. Алла навчає коучингу та проводить трансформаційні тренінги. Особисто я проходила серію безкоштовних вебінарів на тему «Коучинг. Від внутрішньої свободи до спеціаліста з доходом від 60 тисяч гривень на місяць». Коучинг дійсно допомагає створити своє життя мрії і заробляти великі гроші на улюбленій справі. На вебінарі інформацію не тільки розклали по поличкам, але й принесли її на блюдечку. Бери і їж. Психологічно-трансформаційна гра «Стратегії особистого успіху» від Оксани Кованди. Оксана – український терапевт, якого я можу рекомендувати, та автор психотерапевтичної гри, у яку особисто я грала вже тричі. І кожного разу, і тут увага, отримувала бажаний результат. В неї можна грати з будь-яким своїм запитом. І можу сказати однозначно – не набридає. Щоразу, заходячи у гру, я вже мала певні результати і підкорені вершини. Тобто перебувала вже на інших рівнях самосвідомості і могла пірнати все глибше і глибше. У грі можна написати будь-який сценарій свого життя чи бізнесу. І не тільки змоделювати ситуацію, але іначе прожити її. Побачити причинно-наслідковий зв'язок між нашими думками, словами, діями та результатами цих дій. А також навчитися розпізнавати свої почуття та емоції. Мені подобаються слова Галілео Галілея. Не можна людині дати знання. Можна їй тільки допомогти відкрити ці знання. Колись хтось допоміг мені у відкритті знань. А зараз я щаслива, що допомагаю вам.